В условиях военного конфликта Украина реформирует медицину по стандартам НАТО. Об этом заявил президент Петр Порошенко. Сегодня, во Всемирный день донора крови, он встретился с гражданскими и военными медиками в Мариинском дворце. За заслуги перед государством врачи получили награды от президента. Порошенко отметил, что перезагрузка военной и сельской медицины – одна из первоочередных государственных задач. Яку велику ціну Україна заплатила за те, що в попередні роки руйнувалася армія і військова медицина. Зараз ми її будуємо за стандартами НАТО. До 93% поранених бійців зараз, після отримання високоякісної медичної допомоги, за що я хочу подякувати як військовим, так і цивільним медикам, 93% воїнів повертаються до строю. Порівняйте з іншими країнами світу. Це дійсно один із найкращих в світі показників.